Рада вас вітати, брати та сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Продовжуючи читати історію ковчега Божого, ми бачимо, що захоплений в бою филистимлянами ковчег так і не став для них благословенням, бо не існує згоди між Богом і ідолами. І послали послів до жителів Кареаф і Арима сказати: «Филистимляни повернули ковчега Господа. Прийдіть і візьміть його до себе». Коли ковчег був повернений, Самуїл сказав: «Якщо ви всім серцем своїм звертаєтесь до Господа, то вилучіть зі свого середовища богів іноземних і Астарт, і спрямуйте серце ваше до Господа, і служіть йому одному. І він визволить вас від руки филистимлян». Після посту молитви та того, як були видалені всі ідоли, Самуїл підносив усипалення, филистимляни прийшли воювати з Ізраїлем. Але Господь прогримів у той день сильним громом над филистимлянами і навів на них жах, і вони були вражені перед Ізраїлем. Служіння Богу вимагає від нас щирості, посуху та відмови від будь-яких ідолів у нашому житті. Коли ми звертаємося до Бога зі всім серцем і віддаємо під Його керівництво наше служіння, Він відкриває перед нами шлях до перемоги та благословення.